Попри те, що на Київщині цьогоріч на 1% менше посівних площ через замінування, посівна кампанія розпочалася успішно. У Київській обласній військовій адміністрації повідомили, що цього року в області планують засіяти 1 мільйон 150 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. При цьому 170 тисяч гектар припадає на озимі культури, які вже засіяні. Крім того, у Білоцерківському та Фастівському районах вже завершили посівну ярих культур. А в інших районах Київщини закінчують сіяти соняшник та сою. Також сільгоспвиробники взялися і за вирощування нових культур. У структурі посівних площ переважає це пшениця, ячмінь, овес, кукуруза на зерно, просо, гречка, соя, соняшник, ріпак, цукрові береки. В цьому році ще Бучанський район у нас засіяв гірчицю. Це є нішева культура, яка раніше не була така активно засіяна, але 3 тисячі гектар є засіяно, тому, я так розумію, вони сподіваються на гарний результат. І ми теж сподіваємося, що в них все вийде. Посадовиця зазначила, що аграрії Київщини активно використовують два види грантів. Наразі 15 підприємств області отримали фінансування у розмірі 58 мільйонів гривень на закладення садів. Аграрії садять плодово-ягідні культури, зокрема фундук, волоський горіх, лохину, чорницю, малину, обліпиху, суницю, порічку та смородину. Ще два підприємства отримають допомогу у розмірі 9 мільйонів гривень на будівництво теплиць. За підрахунками Київської обласної військової адміністрації, підприємства, що отримали гранти, створять 48 постійних робочих місць та 750 сезонних. Крім того, для сільгоспвиробників передбачена підтримка обласної влади. Зокрема, за програмою «Дієвий аграрій – успішна громада» передбачені виплати фізичним особам, які нині проживають на території трьох громад, що постраждали внаслідок російського вторгнення в Україну. Грошову допомогу надаватимуть у двох напрямках. Перше – це часткова грошова компенсація фізичним особам для придбання великої рогатої худоби, корови або телиці. 70% вартості буде компенсуватися з обласного бюджету. І надання дотацій фізичним особам за утримання корів молочного та молочно-м'ясного напрямку. На даний напрям виділено 3 мільйони гривень, затверджено депутатами обласної ради. Тому ми активно діємо всі по системі, щоб це надати.